Сказав Господь притчу цю. В одного багача земля вродила гарно. Почав він міркувати, кажучи сам до себе, що мені робити? Не маю де звести урожай мій. І каже, ось що я зроблю. Розберу мої стодоли, більші побудую, і зберу туди усе збіжжя і увесь мій достаток. І скажу душі моїй, душе моя, маєш добра багато в запасі на багато років. Спочивай, їж, пий і веселися. А Бог сказав до нього, безумний, цієї ж ночі душу візьмуть у тебе, і те, що ти зібрав, кому воно буде? Отак воно з тим, хто збирає для себе, замість багатіти у Бога. Посилюйте святу славу. Вітальні брати, міністранти, наші милі діти, дорогі дорослі, всі, хто у храмі молитеся, якщо хтось мешкає на вулиці, також церква вітає тих, всіх сусідів кафедрального собору і всіх тих, хто становить частину нашої громади в онлайн-трансляції. Слава Ісусу Христу! 26-та неділя по зісланні Святого Духа, і сьогодні ми згадуємо жертв Голодомору в Україні, який відбувся у 32-33 роках минулого століття. І ми згадуємо пам'ять святого преподобного Аліпія Столпника. Деколи на недільній школі ми час від часу, раз у два роки робимо таку зустріч, де пояснюємо абревіатури і різні титули, які знаходимо в наших календарях. У наших календарях є різні святі, і там ПРП, преподобний, там є мученик, там є священомученик. А коли там стовпник і такий є, кажуть, хто то такий стовпник, що він стовпами робив? Лазав по стовпам, як електрик, і кажу, ні, він взяв, залізав на стовп і якийсь час проводив на стовпі у молитві і нікуди не йшов. І в такий спосіб усім давав зрозуміти, що є такі люди, які присвятили себе молитві і лише молитві. І він на тому стовпі стояв місяцями, молився, і люди, які зневірювалися, потім заохочувалися, приходили, кажуть, молися, я бачу, ти можеш молити, молися і за мене. Він каже, слухай, якщо я можу сьогодні так довго молити, то й ти можеш молитися. І люди заохочувані йшли. Якщо я можу місяцями на стовпі стояти, то що для тебе проблема півгодини на день помолитися? І тоді люди заохочувалися, знаєте. І це важливо, також ці стовпники, їх так зображають у Римі в колегії Святої Терезі, яку називають Русікум. У рефектарі є Аліпій Столпник, якого сьогодні церква вшановує. Він на такому невеличкому стовпі, такий собі бородатий монах, стоїть і молиться. Браття, сестри, сьогоднішня притча від нашого духівника цього періоду, євангелиста Луки. Взагалі, Лука майже 1/3 цілого року він є нашим духівником. Чому? Бо приблизно 4 місяці поспіль у неділі, а як правило церква збирається в неділі, ми слухаємо Євангеліє від Луки.
Апостол Павло для нас є духівником три четвертих, бо ми кожен раз чуємо його послання і потім трошки діяння апостольські у воскресний час і деколи якесь соборне послання. А так апостол Павло є нашим духівником у неділі на протязі майже цілого року три четвертих апостол Павло. Але те, що стосується Євангелій, одну третю цілого року, біля чотирьох місяців, духівником нашим є євангелист Лука. Що це означає? Якщо ми чутливі на те, що передає із життя Господа Ісуса Христа Лука, ми починаємо також потім думати, як цей наш духівник. Знаєте, до кого ходишся сповідати, хто тобі як настановляє, хто тобі радить, ти потім починаєш і бути схожим на нього. Я би дуже хотів, щоб ми були схожими на євангелиста Луку і думали так, як він. Ну, євангелист Лука, він є, можемо так сказати, найбільш соціальним євангелистом з усіх. Найбільш. І сьогоднішня чергова соціальна притча є також унікальною. Вона дещо не стоїть в координаті інших соціальних притч, які ми слухаємо. Чому? Коли ми подивимося на всі ті притчі, які із промов Господа Ісуса описує, ну, як особистість чутливий на це Лука, то ми побачимо, що майже усі притчі, оскільки вони соціальні притчі, вони завжди говорять про одну, три, чотири, про більше людей. Чому? Ну, бо ми живемо у середовищі людей, у соціумі, і якраз Лука хоче говорити про ці відносини. От, наприклад, притча про багатія і Лазаря. Є багатій, є Лазар, багатій має своє середовище, з якими там гуляє, пиячить і так далі. Потім згаданий Авраам, батько, да, коли вже хотіли би один перейти один до іншого. Браття, сестри, там є більше осіб, які згадані у притчі. От перед Великим постом ми маємо дві знакові притчі. Притча про блудного сина. Там не про блудного сина, там про батька, про двох синів, про взаємини непрості. Далі маємо притчу про митаря і фарисея. Для порівняння два чоловіки заходять у храм, обидва моляться, одного Бог вислуховує, другого ні. Один виправданий, другий ні. Чому? Ну, бо один щось не то робив, а другий все зробив правильно. І минулого тижня ми зібралися і слухали дуже уважно, ну просто дуже чутливу притчу про милосердного самарянина. І ми потім тут рахували, скільки там осіб. Хто пам'ятає минулого тижня, принаймні, скільки ми осіб нарахували? Дякую, батьки. Сім! Принаймні сім осіб, які брали участь. Слухайте, то добре, що пам'ятаєте. Так от, завжди хтось є. Щойно отець Василь зачитав притчу, і ми чуємо про чоловіка, який... А да, ще одна така особливість у притчах євангелиста Луки і взагалі у всьому тому, що він описує. У нього всі думають. Всі думають і говорять з собою. Або більшість із тих роблять які висновки. Він заходить у внутрішні діалоги. Ми стаємо свідком, як людина думає. Слухайте, ми би хотіли деколи знати, ну що сись думає? От євангелист собі це дозволяє, Лука. Він заходить у думки других. Але є така особливість у цій притчі. Цей чолов'яга мудрий для світу ніби. Успішний аграрій, заможна людина абсолютно сам. Абсолютно одинокий. Ми не чуємо жодних відносин якихось з його родиною. Ми не чуємо відносин з його якимись партнерами чи його підлеглими. Жодних відносин. Слухайте, колись він сам в центрі. Колись так було, що казали, що земля, теорія була, земля і центр Всесвіту. Все десь там крутиться, а земля в центрі. Хто може сьогодні сказати, що земля є центром Всесвіту? Не є земля центром Всесвіту. Вона є в координаті з чимось, з іншими планетами, з більшими, меншими. Цей чоловік випав з координат відносин і горизонтальних, і вертикальних. Цей чоловік самітній. І ви дивіться, він абсолютно згідно того, що передає євангелист,
Він все робить сам. У нього земля вродила, так собі, вродила. Зібрав він урожай, ну, комбайном якимись, у часи Ісуса Христа. Ну, ясно, що то другі збирали. Потім він бачить, що врожай не може зібрати все збіжжя в ті стодоли, які є. Я зруйную то ті стодоли, я побудую інші стодоли. Він сам то буде робити, розуміємо, як буде робити. Тож із усіма з цього техніку він буде робити. Цей чоловік, до нього прив'язані десятки, можливо, сотні людей, які працюють на нього. Але він говорить далі до себе: скажу душі моїй, не скажу моїй коханій жінці, скажу моїй родині, скажу моїм синам. Він собі скаже. Браття, сестри, це є планета-одиночка. Це так, як, знаєте, як коли ми ще в космології думали, що є Земля, а десь там щось там обертається, можливо, але нам діла до того нема. Оцей чоловік як планета-одиночка. Він сам на собі увесь зав'язаний. А зараз собі, дорогі діти, уявімо, що наша планета трошки схибнулася. Саме так і називає євангелист цього чоловіка – схибнутим. В одного безумний, один чоловік безумний, ти випав з координати відносин. Браття, сестри, цей чоловік, який випав із відносин, є безумним. А тепер собі уявіть, дорогі діти, що наша земля стала, боронь Боже, але безумною. Вона перестала взаємодіяти з іншими планетами. Вона перестала собі гуляти навколо Сонця і взяла і пішла собі десь далі. А ще до нашої Землі, яка залежна від сонячної системи і так далі, ще хтось залежний. А ну згадайте, хто залежний від нашої Землі? Такий трошки менший, як Земля. Розумні діти? Місяць? Добре, Земля собі схибнулася і пішла кудись. Ми замерзли, а з місяцем що буде? Він теж загине, він теж не буде уже тим місяцем, яким він є. Десь щось, а ще ми з кимось зіб'ємося, і буде катастрофа. От Земля розумна, вона знає, ну, знає. Так Бог її запустив, що вона чесно обертається, взаємин немає і з більшими, ну, але від неї залежить і менші. І вона собі чесно йде, і місяць також навколо неї чесно гуляє. І ви кожного вечора кажете, до речі, тепер повний місяць, і кажете, от повний місяць. Браття, сестри, в житті завжди так є, що ми від когось залежимо. І це є ті, що поруч нас, але і хтось від нас залежить, але і ми у вертикальній також площині, згідно задуму Божому, ми залежимо і від Господа Бога. Ми залежні і від Господа Бога, маємо вертикальні відносини і маємо горизонтальні відносини одне з одним. У минулому столітті з'явилися два страшних режими, які забрали мільйони людей. Ці два режими – фашизм і комунізм. І ці режими теж випали із координат відносин. Обидві два режими пройшлися Україною. Щоправда, різниця між ними така, що другий, який назвали комунізмом, затримався надовше. І як наслідок, у 32-33 роках цей режим, який випав із координат вертикальних відносин, бо, каже, Бога нема, ми ні від кого не залежні, забрав за неповних 2 роки майже 5 мільйонів життів. Але це ще не кінець, тому що коли повмирали діти, ті діти від голоду, які повмирали, не дали потомство іншим. І це позначилося на нашому народові. І так сталося, що світ майже увесь одностайно засудив фашизм, який забрав від 30 до 50 мільйонів життя. Ну чому світ іще не засудив, принаймні не весь світ, комунізм, який під 100 мільйонів забрав життів, включно заморений голодом на Україні? Браття, сестри, ці режими
були очолювані людьми, які ніби були успішні, які були багаті, які були добрими організаторами, як чоловік із нашої притчі сьогодні. Але це були безумні люди, які повипадали з координат відносин. Бо фашизм вийшов із координат горизонтальних, кажуть, ні-ні, не всі народи однакові. Є народ вищий, а є народ нижчий. Той, що вищий, має право зруйнувати нижчий. А комунізм, крім того, що зруйнував координати горизонтальні і сказав, що є вищий народ або народи і нижчі народи, каже, ще й Бога нема. Зато він і більше життів забрав. Знаєте, що ми у 21 століття зайшли, де знову панують і знову слухають безумних людей, які не орієнтуються у двох координатах, які не розуміють, що поруч є люди і є понад нами Бог. Ця сьогоднішня притча не промовляє до нас, вона кричить до нас, що якщо людина навіть є успішною для цього світу і вміє зібрати урожай або вкрасти чужий урожай і продати його у світі, це не означає, що вона нормальна людина. Браття, сестри, ми всі мусимо бути орієнтовані, як мудро орієнтований світ планет. Залежимо від когось, і хтось залежить від нас. І кожен батько, кожна сім'я мусить навчити своїх дітей, що є вертикальні відносини до Господа Бога. Бог завжди був і завжди буде. Знаєте, тепер у школі у нас постійно маємо бесіди з дітьми, які з різних сімей приходять. Слухайте, каже, Бог створив світ. Отець Василь нам сказав, Бога хто створив? Кажіть тепер. Бог каже, все був. Таке буває? Кажу, так, от з ним таке буває. Браття, сестри, Бог завжди був, є і буде. А ми дочасні і маємо навчитися за цей час, який вийшли з задуму Божого, навчитися у координаті одне з одним жити. І хотів би заохотити нас усіх до молитви, до посиленої молитви у часи дуже непрості, коли люди легко випадають із координат відносин. Аби ми попросили, аби розум Божий і очі, якими людина має дивитися очами віри на Господа Бога і очами мудрими і емпатичними на тих, хто поруч. До цього нас постійно закликає і вчить духівник цього періоду святий Лука. Молимося за всіх тих, які вже зазнають тяжкості, безумства, яке панує і забирає щодня життя. І молимося, аби Господь нам дав мудрості жити у тих координатах, які Він задумав. Амінь.